Від щирого серця хочу привітати наших захисників з Днем піхоти. Дорогі друзі, я знаю, що ви завжди там, де важко. Ви завжди йдете першими. Ви наша мужність, ви наша гордість. Ворогу ніколи не зрозуміти і ніколи не відчути тієї любові, з якою ви йдете перемагати. Тієї любові, яка в вашій крові. Тієї любові, з якою вас чекають рідні, близькі, діти, вся Україна. Дякую вам, друзі, що ви у нас є. Разом до перемоги. І дякую, що не втомлюєтесь. Я не втомився, сили я маю. Я ворогів у твій дім не пускаю. Наче два різних світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю. Я ворогів у твій дім не пускаю. Наче два різних світи. Я не втомився, а ти, наче два різних світи, я не втомився.